Данило Гетьманцев, народний депутат, голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики у нас в студії. Вітаю, пане Данило. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Я почну, чесно кажучи, з цифр, які мене недавно вразили. Подивився результати дослідження Кейс Україна про те, чому українці не хочуть платити податків. На першому місці 80% – це вони вважають, що їм не дозволяє гідний рівень зарплати. Мало грошей, просто кажучи. Але друге місце за відповідями – 73,5% українців не хочуть платити податки через переконання, що сплачені гроші крадуть або марнують. Це величезна цифра. Що з цим можна робити? Ну, дивіться, я, напевно, не шокую вас, якщо скажу, що будь-якій країні не хочуть сплачувати податки, бо податки – це щось таке, що повинно сплачуватися обов'язково і з примусом. Але тут питання з двох частин. Те, що сьогодні в країні існує запит на справедливість, і ця справедливість, вона є особливою природою. Це справедливість пожертви. Ми всі жертвуємо чимось заради перемоги. Свободою жертвуємо грошима, тобто майном жертвуємо, жертвуємо кров'ю. І якщо ця пожертва є більшою, ніж в когось іншого, і якщо хтось інший дозволяє собі не те, що жертвувати, а на війні заробляти, це, безперечно, шокує, і це ну, дуже велика загроза для суспільства в цілому, і навіть для перемоги. Це наш ворог, який б'є зсередини по нам. Тому оцей запит на справедливість, і його необхідно задовольняти, і це необхідно робити, працювати краще правоохоронним органам, судовій системі, для того, аби жодних сумнівів не було, що навіть хтось вкраде, він обов'язково сяде. Це на сьогодні є надактуальним завданням, і безперечно ми бачимо, що якісь органи з цим впоруються, якісь органи – ні, державні, я маю на увазі правоохоронні. Десь у нас є здобутки, ми відзначимо з вами роботу НАБУ, да? І останні реалізації – це і Державна судова адміністрація, і Верховний суд України. Вони є знакові, вони є безпрецедентні за своїм обсягом, є і інші здобутки, але так чи інакше суспільство очікує вироків, суспільству мало затримань і суспільству мало обшуків оцих показових, знаєте, коли там гроші викладають. Розіклали віялом долари. А потім через півтора року з'ясовуєш, що кримінальна справа закрита і людина вже десь в Іспанії, да, і навіть гроші, і навіть долари повернули. Тому ця система, яка, на жаль, у нас в країні не працювала, або працювала, вона працювала, тільки працювала в іншому напрямі 30 років, і для сьогодні, на сьогодні от така її робота, вона загрожує нашому майбутньому в цілому. Дивіться, ви правильно кажете про те, що ми всі жертвуємо. Але коли ми жертвуємо, то хочеться розуміти, що інші теж адекватно жертвують. Тому що коли мова йде про одеського воєнкома Борисова чи народного депутата Арістова, якого от недавно на Мальдівах зловили за відпочинком, то не видно, що це якісь жертви. Навпаки. І як доречно написав буквально десь годину-дві тому мій колега Михайло Ткач, чому такі випадки стають відомі за результатами роботи журналістів? Борисов, за нього антикорупційні органи якось не бралися, поки це не стало публічним. Арістов – та сама історія. І цей проект, ну, цю кількість людей можна продовжувати. Це підводить нас, як журналістів, до одного простого висновку, що треба повертати публічне декларування, електронне декларування у спосіб відкритий. Його на початку масштабного вторгнення закрили, мотивуючи це безпекою, але я не бачу зараз, чесно кажучи, якихось безпекових питань. У нас питання безпеки – це брак снарядів, брак тепловізорів і дронів. Це питання безпеки. Я б навіть навпаки сказав, у нас питання якраз безпеки – це відкриття декларацій. Бо шкода, яка заподіюється тими, хто незаконно збагачується, вона є набагато більшою, ніж... Це не зовсім ваш профіль, вашого комітету. Не мій профіль, але я абсолютно підтримую декларування. Я знаю, що найближчим часом законопроект буде у першому читанні розглянути парламентом. Буду голосувати за, закликати буду інших голосувати за. Це безперечна річ, яку треба було, напевно, зробити трошки раніше. Але треба зробити зараз. Я не переконаний в тому, що тільки
тільки саме по собі відновлення декларування вирішить всі проблеми, бо треба все ж таки, щоб ефективно працювали правоохоронні органи. Не погоджуюсь також в повному обсязі з Ткачем з приводу того, що тільки журналісти викривають. Згадайте, голову Верховного суду, згадайте, там, напевно, не журналісти, голову Державної судової адміністрації, згадайте, також не журналісти, але те, що у журналістів більше здобутків, ніж у наших традиційних правоохоронних органів, це також факт. І це і про це також треба говорити в контексті того, що ефективність роботи правоохоронних органів повинна бути вищою. Стосовно вашої роботи, вашого комітету, ви недавно в інтерв'ю, здається, це було Радіо Свобода, сказали, що за вашими підрахунками діра в українському бюджеті 30 мільярдів на рік через тіньовий ринок. Ну, я мав на увазі саме підакцизні товари, бо тінь у нас є взагалі там торгівля простими товарами, там діра, напевно, більше. Але якщо говорити про таку надчутливу сферу, це горілка, тютюн і паливо, то ми рахуємо, що більше 30 мільярдів на рік недоотримує бюджет. Власне, ми робили засідання комітету в травні місяці, де нарізали завдання всім правоохоронним органам, Державній податковій службі, Державній митній службі, строки визначили, і ці строки в кінці цього місяця вже виходять. Ми вже бачимо певні знакові події, які говорять про те, що дійсно взялися і за нелегальних виробників спирту, і за нелегальних виробників тютюну. Але цього, вочевидь, недостатньо. Бо ось зараз рахунками, за підрахунками, 16% у нас залишається в тіні тютюну. Горілки більше 30% залишається в тіні. Це дуже багато. І особливо багато для війни, розумієте? Тут ми повинні проявляти неабияку жорсткість, аби викоренити цю заразу саме у війну, бо війна якраз є тим часом, коли ми не повинні допускати крадіжки у армії. Бо я вам хочу нагадати цифри бюджету. У нас ми збираємо податками на місяць 80-90 мільярдів приблизно. А на тільки на Збройні сили, не говорячи вже про безпеку і оборону, тобто про якісь розвідувальні органи, там Службу безпеки, ми витрачаємо 150 мільярдів на місяць. 150 мільярдів. Тобто ми не збираємо податками навіть того, що необхідно безпосередньо самим Збройним силам. Збираємо менше. І це насправді говорить про те, що, по-перше, кожна копійка, яку ми збираємо податками, йде на армію. Тобто жодних інших варіантів нема. І з іншого боку, це говорить про те, що ми не можемо допустити крадіжок у армії з боку будь-кого. Чи то є чиновник, чи то є бізнесмен. Бо я не називав би бізнесом того, хто будує свій бізнес на ухиленні від оподаткування. Це точно не бізнес, це організована злочинна діяльність. Так от такої організованої злочинної діяльності у війни бути не може взагалі. Але коли ми говоримо про бюджети, то ми ж розділяємо, що є державний бюджет, а є місцеві бюджети. Так. І зараз починається поки що легка кампанія за те, що, мовляв, місцеві бюджети теж повинні якось долучатися до фінансування армії. Просто я вам поясню, чому. Тому що місцеві бюджети вмить стали у війну профіцитними. І цей профіцит, тобто перевищення доходів над видатками, він виник не внаслідок того, що вони залучили бізнес, що там якось карколомно він розвивається в цих регіонах, а завдяки тому, що військові частини, які зареєстровані на території цих адміністративно-територіальних одиниць, отримують більше грошей на зарплати, і з цих грошей більше сплачується податку на доходи фізичних осіб, а податок на доходи фізичних осіб є основним джерелом наповнення місцевих бюджетів. І вони отримали отак от внаслідок війни, якщо так можна сказати, отримали додаткові надходження. І ось питання, чи треба їх витрачати на фонтани, чи треба їх витрачати на бруківку, чи все ж таки треба їх спрямувати хоча б на ту територіальну оборону, яка прив'язана до цього регіону, чи, можливо, просто на Збройні сили. І я радий тому, що, наприклад, в Києві навіть після довгих дискусій вистачило мудрості, вистачило свідомості все ж таки допомогти Збройним силам за рішенням самої місцевої ради. Також у нас є подібні приклади і по Україні, хоча поки що вони поодинокі,
але ну має надію на те, що вони розповсюдяться. Ну але ж в бюджетах місцевих теж виросли видатки у зв'язку з тим, що є внутрішньо переміщені особи, є потреба десь їх розташовувати, є потреба робити підземні сховища, є потреба навчальні заклади і дитсадки якось порядковувати. І ці видатки повинні фінансуватися в першу чергу, бо це є функція органу місцевого самоврядування. Але ми ж бачимо не ці приклади трошки. Ми ж бачимо інші приклади. Ми бачимо ту саму бруківку, ми бачимо ті самі фонтани, ми бачимо якісь пам'ятки, ми щось інше бачимо. Тобто ми сквери бачимо. Тобто ми бачимо ті речі, які точно так, можуть почекати. Данило, але говоримо відверто. Є побоювання місцевого самоврядування, що державний бюджет хоче накласти лапу на місцевий бюджет і таким чином знищити реформу децентралізації. Дивіться, ну не треба переходити червоні лінії. Не треба переходити червоні лінії. Тобто, якщо ми працюємо на єдину спільну справу, на єдину спільну ціль, давайте об'єднуватися. І орган місцевого самоврядування повинен розуміти, що якщо в нього є певний профіцит, він повинен виділяти якісь кошти на підтримку армії, яка захищає його ж. Це ж його ціль і його інтерес. Добре, це не інтерес Гетманцева чи Зеленського. Це законодавчо якось можна закріпити? Дивіться, так, законодавчо, те, що ви пропонуєте закріпити, це є відібрати у них примусово кошти. Я ж про це, оце його бояться. Якщо, ну, і взагалі-то мені б хотілося, аби у них вистачило свідомості це зробити, робити всім самостійно і не загострювати до такого ступеню цю проблематику. Якщо б її не було, то не було б необхідності вносити зміни до законодавства. Але якщо, ну, місцеві бюджети не будуть настільки свідомими, то так, будемо пропонувати відповідні рішення. Ну, але погодьтеся, свідомість – це таке поняття, яке складно об'єктивно виміряти. Це ознака дорослого суспільства. Мені здається, що в війну ми всі подорослішили. От кожен окремо і суспільство в цілому. І цей інфантилізм, який нам був притаманний в мирні часи, коли там, ну, в різних своїх проявах. Мені хотілося б, щоб він відійшов вже в минуле, і ми розуміли, що є спільна країна, є спільні цілі і є спільне майбутнє. Або його нема у всіх разом. Безперечно, але дуже просте запитання. Є профіцит у місцевого бюджету. Як ви визначите, що який відсоток вже буде вважатися свідомістю місцевого бюджету видати його на армію, а який ні? Ну, сьогодні об'єктивних критеріїв нема. От я про безперечно. Це. Безперечно. Але є в суспільстві розуміння того, що гроші використовуються, ну, скажімо м'яко, неефективно. Я вже навіть не говорю про завищені суми закупівель, бо там ще є окрема проблема. Ну, це так. Окрема проблема в кратному перевищенні вартості тих товарів, які вони купують. Але точно в суспільстві є обурення тим, що гроші використовуються не туди. І це говорить про масовість таких прикладів, це говорить про те, що проблема є системною, і проблему треба системно вирішувати або на рівні закону, вилучаючи ці гроші у органів місцевого самоврядування, або не допускаючи цього самим органам місцевого самоврядування, діяти свідомо і адекватно. Ну, от, мені б хотілося, щоб вони це зробили. Вони це зробили самі і не змушували Верховну Раду втручатися в ту адміністративно-територіальну реформу, реформу децентралізації, яку ми всі сповідували, яку ми всі підтримували свого часу. Зрозуміло. Дякую за розмову. Дякую, пане вам. Данило. Данило Гетманцев, народний депутат України і очільник парламентського комітету з питань податкової, митної і фінансової політики, був нашим гостем.